лідерами і доволі лідерасів. Пісня має назву «Модно бути лідером». Вони всюди на телебаченні призначаються нам побачення. Кожен вечір у програмі ток-шоу. Вони всюди такі яскраві, що в столиці, що в Полтаві. Всі такі гроші. А в жовтій майці хтось нам показує за все, тому що модно буде лідером, модно буде лідером, модно буде лідером, модно буде лідером. Вони сюди у політиці нас з тобою тримають у руці і з країною роблять те, що порно-шоу. Вони сюди у жовтій пресі, жовта мода, жовтій інтерес. Ці новини нам транслюють через жовті. Все це схоже на пілонку, не звернеш назад. Ну а в жовтій майці хтось нам показує все, тому що модно буде лідером, модно буде лідером, модно буде лідером, модно буде лідером. Тому що лідер, все тому що лідер, все тому що лідер, все тому що не звичайно білогонка, не звернеш назад. Ну а в жовтій майці хтось нам показує зад. А тепер всі разом модно бути лідером. Модно бути лідером. Ще за мною. Модно бути лідером. І чую вас. Модно бути лідером. Ну а зараз я вам зачитаю декілька смс, які мені люди надсилають на мобільний телефон. Зачитую так, як люди пишуть. Передайте організаторам, пусть прекратят глупость. Ну не хочет народ идти к ЦВК. Сколько можно водить людей по Киеву? Как Моисей, 40 лет. Где логика? Народ не признает все властные институты. Требует всю банду геть. А вы все приводите людей к барским подъездам и просите их что-то делать. Их нет. Они теперь никто. Приговор народа геть. Глупо унижаться и фактически признавать, что они власть. Добрый вечер. Майдан сегодняшнего... Это было звернення до всех, я так розумію, лидеров оппозиции. Насправді, для мене несподівано бути сьогодні на цій сцені. Навіть вже вдруге. Метро Лівобережне насчитал 19 автобусов с милицией. Некоторые в гражданке, но в основном снаряжены в бронежилетах, палка, наручники, баллончик, много с оружием, легковые авто с мигалками. В данный момент у Луцькому районному суді відбувається судилище проти активістки Луцького Євромайдану, яка є головою молодіжної організації «Національний альянс». Її звинувачують в тому, що 2 грудня вона була організатором акції, під час якої у приміщенні Волинської обласної ради винесла 3 портрети Януковича, а потім зробили з ними
те, що і всі на Майдані. Максимальний термін 5 років за даною статтею. Ось така ситуація. За те, що виносять із державних будівель портрети Януковича, людей вже хочуть заграти садити. От зараз запаляться зірка, будь ласка, подивіться на неї. А, це продовження СМН-ки. Дуже просимо підтримати і розповсюдити. Отже, друзі, люди, допоможіть активістці з Луцьку. Це їй зараз дуже потрібно. Це звернення було в основному до жителів міста Луцьк. Підходьте до суду, підтягуйтесь. Трошки є таке. Захищайте світло. Своїх однодумців. Вона, на жаль, ще не дуже підсвічена, але я думаю, що наші спеціалісти потім придумають, як це з інших боків підкріпити світлом більше, щоб вона яскравішою була. І взагалі, можливо, треба її так всю. Для того, щоб, якщо ви хочете, щоб щось нам повідомити, краще не телефонувати, а писати смс, тому що мені так легше реагувати. Тут дуже голосно і на дзвінки мені дуже важко відповідати. Дякую за увагу і за розуміння. Такий саме важливий, як прапор, символ єднання. І я хочу сказати, що ця ініціатива виникла, ідея виникла в мене, але мене підтримали друзі. І ця річ, вона зроблена силами людей для людей. Дякуємо! От добре, також ви можете мені писати в лічку у Фейсбук, посилання зараз скину. Нашим художникам, художниці. Ну що, раз у нас вже горить там, хай собі так не дуже видно, але воно горить точно, і ми знаємо про це, ми знаємо, що там є тризуб, ми знаємо, що це наша зірка нашої мрії і нашої перемоги, так чи ні? Добре! Ну, на сцені Папа Карло підтвердять це гарною музикою! Наступну пісню ми перший раз виконали в 4-му році на Харківському Майдані. Ми тільки її написали, але ми дуже хотіли її виконати. Пісня про любов до дівчини та батьківщини. От так от ми поєднали. Давайте привітаємо тих людей, які приїхали саме з Харкова. От ми кожного дня, там майже коли у нас є час, граємо на Харківському Майдані. Повірте, їм дуже складно і вони дуже чекають, що після вашого Майдану ви всі приїдете до нас. Нам це дуже потрібно. Ми вас всі запрошуємо в наше рідне місто Харків, щоб ви всі приїхали і зробили те саме, що тут зараз є. Тому що нам потрібно ще більше це. Приїдете! Запальнички ваші, хочу побачити, на телефончики підсвічуємо. Хочу звернутися до вас. Не присилайте, будь ласка, занадто радикальний смс, мені їх важко буде прочитати. Можу тільки двох слів сказати, дуже багато людей вимагає від опозиції дій і дій кардинальних. Принаймні, люди вимагають, якщо мене чує хтось з опозиції, люди вимагають, щоб ви сказали, що ви далі плануєте робити. У вас взагалі якийсь план дій є, як це так. Я дуже легко та лояльно перефразовую смс, який мені надходять. Або папа не хоче, ось така в нас любов кожен день і кожної ночі. Або мама мене любить, або мама мене хоче, ось така в нас любов кожен день і кожної ночі. Ви найкращі, найкращі. Зараз я вам покажу вам ёлку. Наш
На прапорі кохання ти блакитне небо, а я у вони. За тебе я життя віддам, якщо прийдеш, та ти йдеш на самоті. І буде поряд хтось моє кохати серце, але не ти. Кохаю я дівчину, наші батьківщину, а вона мене не любить, а вона мене не хоче. Ось така в нас любов кожен день і кожної ночі. А вона мене не любить, а вона мене не хоче. Ось така в нас любов кожен день і кожної ночі. Коли дивишся російські ЗМІ, от вони мені нагадують мурашок. Вони як мурашки весь час несуть якусь херню. От серйозно, от, буває таке, так підходиш до дівчини і кажеш: «Я кохана, я тебе кохаю, я тебе люблю». А вона каже: «Давай останемося друзями». От попивав би за таку російську мову. «Давай останемося друзями». Дешеве вино, і не стоїть у нас питання, цілуватись чи ні. Ніяке фешн шоу, тільки футбол. І саме тут на дискотеку нас завжди рок-н-рол. Тому мені не зрозуміло, коли ти кажеш мені: «Давай останемося друзями, давай останемося друзями,
Давай останемся друзьями. А в мене вже є. На район, на стадіоні не кричав на мене навіщо пілон. Тому мені не зрозуміло, чи то потрібно тобі. Набило гроші, де мене позичав, і не робив би пожиток на перший куст не піщав. Тому мені зрозуміло, коли ти кажеш мені, давай останемся друзьями. Давай останемся друзьями. Давай останемся друзьями. Це не мене свій особистий номер телефону, я не знаю нікого, окрім тих, кого я особисто знаю. Але ви можете приєднатися до мене у Фейсбуці, там ми можемо спілкуватися зараз, кіно посилання. Ми не вже є, тільки один Тарас йолку не побачив, чи всі. Тарас, спеціально для тебе, ще раз показую йолку. Тільки будь уважним. Ніколи, друзі, піде не побував, білизни ніжне і на свята не дарував. І не було у нас питання, кохатись чи ні.